Василь Деревляний повідомив також, що 16 жовтня з його ініціативи на Тернопіллі відбудеться виїзне засідання Транспортного комітету Верховної Ради. Щодо Ради обласної, то її народний депутат вважає нелегітимною, і якщо до 15 жовтня Верховна Рада прийме відповідну постанову, то, на думку очільника обласної організації партії «Батьківщина», 15 грудня було б добре провести вибори Тернопільської обласної ради. Стоїть питання проведення позачергових виборів до Тернопільської обласної ради. Я вам хочу сказати, що я від цього питання не відступаю, хоча і не всі його підтримують, але на сьогоднішній день, розумієте, уже ця обласна рада, ці заступники, ці виконуючі обов'язки не мають зовсім ніякої легітимної сили, тому що згідно Конституції, згідно закону, обласна рада втрачає свою законну силу після того, коли вона не зібралася один квартал і не виконує свої, функціональні обов'язки.